далі ми будемо говорити, я вже запостив через соціальні мережі, фактично анонсував нашого наступного гостя, це Богдан Соколовський, колишній уповноважений президента з енергетичних питань. Міжнародних питань енергетичної безпеки. Енергетичної безпеки. Тобто ви, а далі ви працюєте в цьому напрямку, з енергетичної безпеки, але вже не уповноважений так, президент. Так, міністерію, але не в державній структурі. А оцей президент не звертався по допомогу? Я маю на увазі Петро Порошенко. Ні. Напевно, не потрібно. Так? Ви думаєте? Ну, я так можу робити висновок з того, що ще ніхто нічого не казав. Але події все одно відбуваються. Верховна Рада у першому читанні, ми про це сьогодні згадували, ухвалила проєкт закону, номер, назва, тобто номер 4116А, про внесення змін до деяких законів України щодо реформування системи управління єдиною газотранспортною системою України. Законопроект підтримали 229-335 народних депутатів. Не голосували. Ну, в першому читанні. Ну, в першому читанні, я ж сказав, так. Не голосували в повному складі. Тепер увага фракції Партії регіонів, КПУ та група «За мир та стабільність». Даним законопроектом пропонується внести зміни до законів про трубопровідний транспорт, про нафту і газ, про оренду державного та комунального майна, про засади функціонування ринку природного газу, які спрямовані на реформування єдиної газотранспортної системи відповідно до взятих Україною зобов'язань згідно з договором про заснування енергетичного співтовариства, зокрема щодо вимог директиви. Зараз знову будуть числа складні 2009/73/ЄС Європейського парламенту та Ради стосовно спільних правил для внутрішнього ринку природного газу та регламенту 715/2009 Європейського парламенту і Ради про умови доступу до мереж передачі природного газу. Крапка. Добіг до кінця, і не люблю такі документи читати. Ну, така от довга назва, то ковбаса отакенна просто, розумієте? Але йдеться лише про що? А хто входить у нас в групу «За мир та стабільність»? Ну, ті, що колись в основному входили в регіони. «За мир та стабільність». Зараз я гляну. Я так не відстежу їхню діяльність, ну, але… А? Наскільки я пам'ятаю, частина так, партії регіонів, які вийшли з фракції партії регіонів, тепер створили кілька депутатських груп, одна з яких і називається, якщо я не помиляюсь. Ти, Антон, будеш у мене Вікіпедією. Вікіпедія. Я хочу ще зазначити, називають що… фракцію Курченка «За мир і стабільність». Ага, можна і так. Або, Курченка також був оригінал по переконанню і по своїй поведінці. Я так, хочу ще інакше зазначити, що сьогодні, бачите, голосувало лише 335 народних депутатів. У нас їх 450. Де ділося 115 депутатів, не приходять на роботу. За що вони отримують гроші? І ще треба зауважити, що сьогодні кнопкодавили, як ніколи. Сьогодні кнопкодавили за трьох, за чотирьох, тобто ці 229, мабуть, можна ще поділити на три. Ну, може не на три, але ну, було таке, дійсно, кнопкодавили, як правильно ви сказали, але стосовно 450 я би тут посперечався, тому що в нас нема 450, у нас є трошки менше. Інше питання, що є деякі депутати, які давно вже не ходять на роботу, от це питання. Дійсно, громадянин має право знати, чому не ходять на роботу, а якщо ходять, чому їм платять. Якщо не ходять, чому їм платять зарплату. А я думаю, що там все чисто, як оптесь. А от група «Суверенна Європейська Україна», я так розумію, туди з складу входить Ігор Єремеєв. Так. Вони голосували «за». Тобто дістали згоду, а власне ті, хто завжди… Я маю на увазі, якщо КПУ регіони і «За мир та стабільність» Курченка, так звана група, не голосували, то це люди, які були проти подібного рішення. Тобто у них воно має бути обґрунтоване. Давайте ми трошки в політику зараз від енергетики. Ну, я думаю, що, власне, не голосували ті, які не згодні або принципово не згодні із політичним курсом держави чи нової влади, яка тепер є в Україні. Тобто вони спочатку підтримали тих, хто крав, ну, а тепер в опозиції до теперішньої влади. Тому вони не голосують. Мабуть, вони не голосували, власне, за конкретний закон чи законопроект, а більше, мабуть, політичних бікувань саме з тих, яких я казав. Що вкрасти не вийде тепер? Ну, не підтримувати уряд, не підтримувати владу. Ні, ну чекайте, тут же пряма взаємозалежність. Чим більше ти можеш вкрасти у «Газпрому»… Ні, треба ще подумати, то… вони чи не вони? Не вони.
раз не вони, вони не голосують. Так нам і комуністи, так само регіонали. Та я думаю, все ж таки мотивація трошки інша, не така прямолінійна. Може і так, тільки вони знають. Розумієте, найкращу мотивацію. У «Газпрому» можна вкрасти, лише домовившись з «Газпромом». Це називається дерибан. Ну, а щоб домовитися, треба керувати. То треба так. А вони зараз не керують. Раніше вони керували. Не керувати навіть, а щоб можна було керувати газотранспортною системою. Абсолютно вірно. І не погоджуватися на енергетичну європейську хартію, фактично, і на третій енергетичний пакет. Правильно? Ну як же тоді, третій, як же тоді вкрасти, якщо в кого? Якщо нема впливу. Спробуй вкради в німця, називається. Нереально. І я не раджу. От недаремно Німеччина і виграє зараз у Франції. Так, тому що, ну, такий не стиль. А тепер стосовно всього іншого. От те, що стосується сьогодні розподілу, фактично, там не повністю інформація, але так само депутати проголосували про те, що «Нафтогаз» ділиться тепер буде на газову видобувну і газового трейдера, фактично, або нафтогазового трейдера, видобувача, і газотранспортна система. Оце, наскільки це принципове питання і чому воно принципове? Це питання, на мою думку, є принципове, дійсно. І воно на часі, воно вже давно мало бути вирішено. Ну, не вирішувалося, слава Богу, я тут хвалю абсолютно і прем'єра, і уряд, що на кінець перші кроки зроблені. Це ще не кінець, без сумніву, що на цьому зупинятися не можна. Тобто в такому вигляді, принаймні, як через ЗМІ поширена інформація, це тільки початок. І так тяжко цей законопроект навіть в першому читанні йшов. Скажімо, ми повинні давно НАК, ну, розділити функціонально. Давно. А для чого? Наскільки це, ну, для мене тут немає різниці, як для пересічного українця. Для пересічного українця це ясно. Таким чином ми позбуваємося перехресного так званого субсидування. Перехресне субсидування – це є чиста. Виведення на чисту воду менше можна, грубо кажучи, менше можна вкрасти. Треба спочатку подивитися, як творився НАК. В нас, як творилися відповідні структури у Європі, і чому Європа пішла шляхом тим, яким ми починаємо тепер діяти. Ну, Європа не зовсім тим шляхом. Ми тут в цій студії говорили буквально пару днів тому про те, що, незважаючи на оці рамкові документи про енергетичну хартію, там третій пакет, тим не менше Угорщина з Австрією погоджується на Південний потік. Це різні речі. Це різні речі, тому що Угорщина... Зовсім різні. Ну, як, ну, Європа не має спільної позиції стосовно своєї енергодобезпеки. Рада Європи, як би не було, вона винесла своє рішення і вона має рекомендаційний характер. Це не є рішення Єврокомісії, яке є обов'язкове, ну, більше обов'язкове, ніж для кожної країни, аніж рішення Ради Європи. Тому що Рада Європи вирішує по-своєму, але кожна країна все-таки вирішує так, як їй вигідно. І це нормально. Я думаю, що нам менше треба звертати увагу про те, чи буде там підтримуватися Південний потік, чи він буде реалізований, чи ні. А нам треба відстоювати свої інтереси. І знаєте, пане Роман, я вам скажу таку непопулярну річ, що якщо ми не станемо газотранзитною державою, наприклад, якщо буде функціонувати Південний потік, великої біди я в цьому не бачу. Принаймні, великої катастрофи не буде. Буде задача, яку треба вирішувати, і Україна здатна вирішувати. Ну, давайте запитаємо самі себе. Чи великі прибутки бюджету, надходження з газотранспортних послуг? Ну, я вам скажу, за транзит ми сьогодні приблизно 1,5 мільярда отримуємо. Здавалося б, це великі на гроші. На рік. В рік. Але для 45-мільйонної держави це не є великі гроші. Це не є ті гроші, через які можна торгуватися. Тобто це не є бюджетоутворюючою галузю? Абсолютно. Уже давно ні. І разом із 1,5 мільярда, шкода, що їх не було би. Добре було б, якби вони все-таки приходили в наш бюджет. Але якщо не буде, катастрофи немає, я вже казав, є задача, яку треба вирішувати, але разом з 1,5 мільярда доларів відходять багато головної болі. Тобто, якщо для нас це не є бюджетоутворюючо, для Російської Федерації якраз продаж енергоносіїв є бюджетоутворюючою, то вони більш зацікавлені в тому, щоб мати більше транспортних мереж, правильно? Ну, знаєте, з одного боку правильно, з другого боку, значить, Російська Федерація, я глибоко в тому переконаний, використовує, зокрема, газ як зброю. Тобто використовується газ, вони цього особливо не приховують, для досягнення зовнішньополітичних цілей. Тобто як зброя.
реально. В них, без сумніву, що їм ліпше бути напряму з тим, кого вони бачать своїм першим суперником, головним. Повірте мені, що вони не Україну бачать головним суперником. І те, що вони сьогодні на Україні роблять такі чудеса, ну, якщо м'яко говорити, на Сході і в Криму, ну, це на совісті росіян насамперед, Кремля я маю на увазі, але я глибоко переконаний, що недаремно Росія тримає у тонусі свої методи військові, свою армію і платить за це великі гроші. Не для України і не задля України. Якщо б Росія хотіла завалити, грубо кажучи, Україну, то вона б це зробила, ну, заборонивши поставки, наприклад, ядерного пального, де ми майже на 100% залежні від Росії, а виробляємо на атомних станціях майже половину електроенергії. Нестача або відсутність цієї половини електроенергії – це колапс для держави, і не треба платити Росії ні рубля, не треба піднімати в повітря літаки, не треба смертей. Україна сама стає на коліна. Тобто сьогодні російська армія відпрацьовує свої методи на Україні, тому що їй вигідно, але для яких інших задач. Які задачі? Хай думають всі. Хай думають ті, хто є спеціаліст в армії, в армійських справах і так далі. Є ще інформації пару за сьогоднішній день, зокрема в своєму Фейсбуці. Зараз покажу тут. Зараз. Збільшу. А? Та я від себе покажу, не переживайте. Мені не складно. І я готовий. Я люблю від себе показувати. Антін, не переживай. В Фейсбуці Андрій Коболєв, голова НАК «Нафтогаз України», сказав: «Починаємо публічне обговорення питання переходу на єдину оптову ціну для всіх категорій споживачів, що серед іншого означає суттєве підвищення ціни газу для населення. Процес, судячи з першої дискусії з журналістами, буде важким, але хочу його почати з сучасної модифікації однієї добре відомої тези. Газ дуже схожий на армію. Якщо не годуєш власне, будеш годувати чуже». Ну і сьогодні ж голова «Нафтогазу» пояснив, яким чином і коли Україна отримуватиме газ з Європи, а також прокоментував звинувачення Російської Федерації щодо реверсу газу. Ми подаємо далі конфлікт, обострення. Далі не буде конфлікту, вже обострився максимально. Нам газ не поставили. Дальніше обострення, відключення газу європейцям і обвинення України в тому, що ми винуваті. Слідуючий шаг, котрому нам всім готуватися. Ну, с продвижением Южного потока, естественно. Украина покупает газ на реверсе. Мы сейчас максимально загрузили мощность, сколько мы смогли. У нас остались небольшие незагруженные мощности по Венгрии. Они будут дозагружены уже не нами, а это будут европейские компании, поставляющие газ украинским потребителям. С сентября должен открыться малый реверс по Словакии. Если мы будем экономить в том темпе, который мы предлагаем, мы должны пройти зиму только с газом из Европы. Если мы уберем из баланса вот тот объем, о котором я говорю, то есть напряжемся хотя бы раз и сделаем то, что надо давно сделать, у нас есть все шансы пройти на какую-то зиму. Слава Богу, украинские подземные хранилища. Сейчас там запас газа достаточно существенный. Мы продолжаем заканчивать газ из Европы. Комментарии российской стороны по поводу нелегитимности реверса, некорректности и все остальное, мы уже воспринимаем просто как мантру. Уже все юристы, комиссия сказала, что это реальность, это легально. Более того, еще важный момент, который тоже хотелось бы, чтобы вот все понимали с точки зрения профессиональности дискуссии. Когда газ пересекает газосберегательную станцию и попадает в европейскую систему, это не российский газ, это не туркменский газ, это норвежский газ, это газ, который имеет собственника. Они имеют происхождение. И собственник этого газа имеет право делать с ним все, что хочет. В том числе оставить на Украине. Что и делают некоторые компании. Спасибо. Ну, от, власне, ми почули представника, очільника «Нафтогазу України» Андрія Коболєва, який, поміж іншим, заявив, що Україна зможе перезимувати без російського газу. Ну, має шанс. Дійсно має шанс, без проблем. Тобто, ну, у нас є технічна можливість поставляти газу стільки, скільки треба. Інше питання, чи є та кількість газу, яка потрібна, чи він законтрольований? Ні.
нас ніхто не чекає з газом на європейських ринках, це правда. І в всякому випадку, з того, що я знаю, з тих запасів, які сьогодні є, плюс власний видобуток, плюс те, що ми качаємо, чи можемо качати, і вже законтрактували через Польщу, Угорщину і Словаччину з вересня місяця, ми маємо шанс дійсно протриматися через опалювальний сезон. Тут Коболєв абсолютно правий. Будуть проблеми, очевидно, але ці проблеми більше мали би стосуватися економіки. Це буде нам не вистачати порядку 5-6, за моїми оцінками, мільярдів кубів газу. Треба говорити, треба було починати говорити із економікою українською ще у березні місяці, але ще не пізно говорити. Контактувати вже, мабуть, пізно сьогодні. Тобто говорити для нас був би найбільш перспективним, на мою думку, норвезький постачальник, це Statoil компанія. От це вже пізно. Ми вже до закачувального сезону, до кінця цього сезону, а це половина жовтня, не встигаємо законтрактувати відповідні обсяги газу. Але то, що в нас є, я кажу, за рахунок ще і економії, власне, насамперед економіки, тому що вона в нас дуже неощадна, можна зиму пройти цього року. Як буде в наступному році, поживемо, побачимо. І ще є одна новина сьогоднішнього дня, що «Нафтогаз» викупив потужності словацького газопроводу для реверсних поставок газу. Абсолютно до 2019 року. Це, власне, там в тендері взяли участь декілька десятків компаній. Я вважаю, що власне це є така важлива новина за сьогоднішній день, чи на найважливіше, тому що це автоматично означає, що ми дякуємо Росії і ми припиняємо будь-яку співпрацю до 2019 року по газу. Тобто, хоче Росія, дає те, що нам потрібно, кількості і ціни, але не є монополістом більше. І в тому відношенні треба привітати і НАК, і Україну в цілому, що вирішили питання поставки газу таким чином через Словаччину. Олександр Станіславович, я не знаю, де там наголос, зауважив, що він таки дивиться і футбол, і громадський, футбол без звуку, громадський з звуком. І він запитує, власне, зараз те, на що реагував інший експерт зі студії кілька днів тому, сміхом на рахунок. Що ви скажете у відповідь на заяви Путіна про так званий віртуальний реверс? Чи є фізичні потужності труби для цього реверсу? Якщо мова йде про віртуальний реверс, то він лише визначається тим, що як газ перейшов через митницю, як на мене. Тому що поки, тут правильно у вас в репортажі було, поки газ не пройшов митниці, поки він не оформлений, він вважається російським. Як тільки він переходить чиюсь митницю, то він вже не російський. І тому я абсолютно спокійно дивлюся на реверс і віртуальний, і реальний. Інакше б наше було купувати потужності з Словаччини, якби це не фізичний був реверс. А я думаю, що в нас є юристів достатньо кваліфікованих, які знаються в міжнародному праві і, власне, господарському праві. І, власне, будуть робити так, як треба, тобто не будуть давати зачіпки агресору. Пане Богдане, в мене взагалі таке, можливо, дивне питання. Якщо раніше це не вирішувалося, і це складно, і тут Україна слабенька, і тут вона знову погоджується на якісь умови, чому зараз риторика стала жорстка? Чому зараз український уряд може собі дозволити, не хочете продавати газ, нам і не треба? Знаєте, комусь, напевно, було вигідно. Я щось не можу зрозуміти. Напевно, комусь було вигідно. Важелі були, виявляється? Були. Тобто, вони завжди були, і завжди треба було проявляти рішучість, не красти. Що треба було зупинити? Пане Роман, Нафтогаз – взагалі збиткова компанія. Компанія, яка торгує газом і нафтою. Збиткова. Росія на цьому будує свій бюджет, увесь абсолютно, левову частку. А Україна постійно не знає, ой, так тут же ж дубка гола, і тут нема чим прикритися, і тут воно дороге, і тут дороге, і тут, а ось тут така схема, тут така. А тепер уряд говорить, а ось і можна і реверс зробити, а можна і зиму без російського газу пережити. І ціна в нас, якщо за високою виставляють, то і не купуватимемо. Ви знаєте, давайте я спробую так дуже коротенько на це відповісти. Перше, комусь це вигідно було до цих пір. Як в Росії, так і в Україні. В Україні є відповідна п'ята колона, навіть інколи люди не знають, що вони є п'ята російська колона, але вони на тому собі в кишені клали, мабуть, немалі гроші. Чому я кажу «мабуть», тому що не до мене запитання в цілому. Друге питання про те, що в нас є вільні
потужності і є технічні можливості, я говорив ще із починаючи із 2007 року, і не тільки один я. Тільки сьогодні почали і ви зверніть увагу, що останні, ну не останні, вірніше, а протягом 2 тижнів у Євросоюзі, значить, очільник нашого уряду, якому готують відповідно матеріали, казав про 25 мільярдів кубів газу через Словаччину. Через 3 дні він вже казав про 20 мільярдів, через ще 3 дні поїхав продан міністр енергетики в Брюссель і сказав про 10 мільярдів, причому зашкодить це транзиту. Потім підписав ще через 3 чи 4 дні у Братиславі підписав меморандум на 8 мільярдів газу. То скільки ж вам мільярдів газу треба? Має право запитати Європа. 25 чи 8? Це є велика різниця. Ось в чому річ. Тобто неясність, абсолютна непрозорість газового ринку ну, робила ті схеми можливими, які були до тих пір, а тепер вже нема краю. І молодий Коболєв хоче навести порядок. І я вітаю такий підхід, що ми абсолютно можемо відмовитися від російського газу вже сьогодні за рахунок тих можливостей, які в нас є і в Європі є, поки нам допомагає Європа. Бо є такі галузі, зокрема в енергетиці, де ми багато в чому зобов'язані Росії і зав'язані на Росію. Я одну з них згадував. Ядерну енергетику. Там ми дійсно зав'язані, і дійсно за рік ми не можемо ну, безущербно справитися із тим, що, в нас, ну, що нас може очікувати. Ну, але це інша тема, інша розмова і інші завдання, їх варто вирішувати, але я ще раз кажу, їх важко вирішувати, практично неможливо. Тобто за 5-6 років можна вирішити, за рік – ні. Ну, є взагалі заклики до того, що з Росії треба припинити будь-які торгові відносини без сумнів, під час без сумнів. В тому наші, числі я всього-навсього проаналізував лише за останні 1000 років. Всього-навсього. Ну, 1000 років це небагато. Хто коли співпрацював з агресором? Ніхто і ніколи. Я, чесно кажучи, не розумію, як можна платити сьогодні гроші Росії за будь-що. За будь-який товар, чи за газ, чи за якийсь там матеріал, чи за ну будь-що, за руду. Як можна оплачувати гроші, щоб на ці гроші Росія купувала бойовиків, купувала зброю і приїхала, вбивала наших громадян? Я цього не розумію. Той, хто платить сьогодні українець, який причетний до сплати за борги, чи просто Росії за економіку, він причетний до вбивств автоматично. Хоче він того, чи не хоче. Чи він вбиває своїх людей, чи ні, але він причетний. Так воно є. Агресором ну, те, що ми можемо зробити, знаєте, це ми вже не до енергетики, не до газу. Ну, всі підписують там країна походження, там Росія, я так думаю, боже, це ж виявляється теж Росія, це Росія. Тобто звертайте увагу, де написано країна походження. Значить, допоки на товара. Будь-який товар, в тому числі газ, я вже казав, це не пройшов митниці. Або є, навіть воду з газом. Так, бо навіть вода з газом не має значення, проходить митницю, вона вже є власністю того, хто за неї заплатив гроші і хто оформив через митницю. Все. І якщо мова йде про газ, то, на, допустимо, є такий хаб нам найвідніший на Баумгартені. Там той газ, що є на Баумгартені, правильно казав Коболєв, вже він не норвезький, не російський, ні голландський, нічий. Він є газ того трейдера, газотрейдера, який продає газ і торгує на ринку в Баумгартені. Все. Без всякого і, там, країни походження і так далі. Це все, що розказує Міллер, що він там, мовляв, перекриє, а написав від чого кран перекривати. Ну, в них в контрактах не зазначено, що вони не мають права на реекспорт. Не мають права на реекспорт. Це тільки Україна записувала таке собі в контракт, між іншим. А скажіть, а хто тиснув? Хто зобов'язував Україну? А чи ви не знаєте, хто? Я знаю. Ну, то що ви мене питаєте? Я точно знаю. Ну, ми ж знаємо цих всіх людей, які керували країною. І тут, і там. Так. Так. Ну, але не будемо називати, бо ми з вами, чому? Здається, не прокурори. Ну, в всякому випадку, я точно. Значить так, вам наостанок комплімент від Ра Ольга. Пане Богдан, крутий, адекватний чувак, може сумний, не харизматичний, але понадто крутий, бо знання – це сила. Це вам комплімент від глядачів громадського, дякую, які пишуть, що не можна не дивитися і не слухати, і футбол теж паралельно дивляться. Ми теж дивимося паралельно більше, футбол. Як німці виграють. Зараз ми зробимо невеличку перерву. Романе, Романе, чекай, в мене є ще 2 питання. Якщо я тоді віддаю слово тобі, хоча в тебе 2 питання до пана Богдана. Так, справді.
цікавив якраз. А тоді я твою роль трошки виконую, тому що є інформація, що разом із звільненням Миколаївки на волю вийшли 150 заручників з будинку культури Миколаївки, де бойовики тримали їх кілька діб в заручниках, намагаючись їх виставити живим щитом. І українська армія визволила цих 150 заручників. І плюс до того Держдума Російської Федерації ухвалила закон, за яким можна заборонити майже все в інтернеті. От все, що... І, ну, і те сьогодні, про що говорив власне Андрій Баштовий, що закон, який зобов'язує іноземні інтернет-компанії зберігати персональні дані росіян тільки в Росії. І хто з компанії на це погодиться, якщо є вимога контролювати інтернет. Це от все на цей час. Далі Антон Ємельянов, питання до Богдана Соколовського, прошу. В мене насправді цілих три питання. Перше, ого! Так, перше питання, чи не тому ми стали такими сміливими, що була вже вимога Міжнародного валютного фонду щодо підвищення цін на газ для населення, і тепер, ну якби підвищувати, вже ж ніхто не знав, наскільки треба підвищувати, вже можемо підвищувати більш вільно. Друге питання, наскільки важливо, я знаю, що вчора провалили у Верховній Раді законопроект Кабінету міністрів щодо запровадження надзвичайного стану в енергетиці. Ну, наскільки важливо було запровадити цей надзвичайний стан? І третє питання щодо атомної енергетики. Наскільки я знаю, зараз атомне паливо ми отримуємо лише від російського Росатома, так, і наскільки реально перейти на ядерне паливо від інших виробників? Наскільки для цього придатні наші атомні станції? Значить, на перше питання, це було з приводу, чому ми стали такі сміливі зараз, тому що підійшов час. Справа в тому, що підвищення цін на внутрішньому ринку, зокрема споживачу газу, абсолютно, ну не може не абсолютно, але майже не пов'язано із тим, що ми маємо імпорт від Росії чи з другого місця, немає значення, але це речі, які між собою мало корелюють. Те, що ну, Міжнародний валютний фонд, я би сказав так, рекомендував підвищити ціни, справді він має рацію, і має рацію наш уряд, тому що в нас собівартість тарифів, які встановлені, тобто тарифи є дуже низькі, вони менші собівартості тих енергоносіїв, які ну, і творять і тепло, і електрику, і так далі. Тому підвищувати треба, ну, таке виління часу. Краще було б, якби були дешевші енергоносії, але вони не є дешевші, а є навпаки дорожчі. Друге питання стосувалося чого? Надзвичайного стану в енергетиці. Надзвичайного стану, я думаю, і переконаний в тому, що надзвичайний стан треба терміново вводити. І, слава Богу, сьогодні в першому читанні, здається, проголосували за надзвичайний стан. Це аж було в першому. Дійсно, вчора друге питання, вірніше, вчора це питання було провалене. Але мені тут не зовсім зрозуміло, що значить надзвичайний стан, тому що він детально не розписаний. Це кого будуть обмежувати. Те, що держава буде керувати і держава має розмовляти, я глибоко в тому переконаний, із споживачами, це правильно. Але хотілося б знати, які деталі цього надзвичайного стану. Що мається на увазі? І третє питання по ядерній енергетиці. Ви сказали, якщо дозволите, я запитаю тепер. Ви ж сказали, що ми не тільки Росатома отримаємо пальне. Ми ще, очевидно, отримаємо від компанії західної Westinghouse, це американо-шведсько-японська компанія, завод у Швеції, Westinghouse вже працює з нами, якщо я не помиляюся, років 6 або 7. Він адаптує своє пальне тільки на двох блоках південно-української станції атомної, адаптує до російського. Для того, аби помножити той досвід, який вони набули на двох реакторах, я підкреслюю, тільки двох, а в нас є 15 сьогодні в роботі, щоб його з двох реакторів перенести навіть на ту саму станцію, а на інший реактор, потрібні роки. Це не є бензин або соляра, що залив машину, гірше, краще їде, але поїхала, чи трактор. А це є трошки інакше. Маленьке відхилення вже має свої дуже великі наслідки, негативні, як правило. Ось. Тому говорити про те, що можна за рік вирішити, це абсурд. За рік питання ядерної забезпеченості АЕС не вирішується. За 5-6 це цілком реально. І цілком реально яким чином? Тільки відпрацювати технологію.
Це реально. За 5-6 років. А за рік ні. Пом'якшити можна. Для того, щоб пом'якшити проблему, яка в нас може виникнути, треба принаймні знати, що робити, як відключати, в якій послідовності і яких споживачів. Скажімо, коли у вас не стане електрики у лікарнях, у родильних будинках, в ліфтах, ну це біда чи не біда? Це біда, очевидно. Наше треба це питання вирішувати, треба бути готовим, ну, принаймні, провести таку санацію чи інвентаризацію, як хочете, і бути готовим в будь-який момент до того, що в нас раптом найпізніше за рік не стане половини майже електроенергії. От. Замінити? Я, для прикладу, наведу лише таке. Для того, щоб замістити атомну електроенергетику, звичайною, до якої ми звикли, наприклад, генераторами 5-кіловатними звичайними дизелями, то цих дизелів потрібно більше, як 2 мільйони. Їх у світі стільки не випускають. Нема. Тобто, якщо б з усього світу стягнув в Україну тих генераторів, а 5-кіловатний цей великий, я вже не кажу про пальне, про екологію і так далі. Але нереально замістити. Тобто пом'якшити можна, а замістити – ні. Ну, там ще енергозабезпечення, тобто енергозбереження не запрацювала програма, вона взагалі не втілювалася. Ну, тому, що за рік вже, будь-яка слухайте, програма, навіть найкраща, не спрацює. Ні, це стосується навіть так званої газифікації села, я не втомлююся повторювати, вона виглядає дивно. Коли в пічку вставляють трубу, в якій є дірки, це запалюють і таким чином опалюють хату. Ну, вибачте, пан Роман, це ж, не забувайте ще одне, вибачте, що я вас перебуваю, що в нас у балансі енергії на одну людину, як ніде, газ обіймає 41%, навіть більше. Ніде такого нема. Тобто такий великий вміст газу, хтось для чогось це колись планував. Або не думав, або навпаки, добре тобто думав, замість, а ми не знаємо. Замість того, щоб скооперувалися кілька будинків в селі, збудували свою міні-котельню, яка от на локальному рівні, не треба на все село. Дасть тепло і буде економити газ. Так. Ну, тому що роблять йдуть втрати тепла, на пару хат, на 4 хати можна зробити міні, і обігрівач буде спільний. Але це дешевше, ніж спалювати газ просто так от в пічку вставивши трубу, або зробивши одну велику котельню на все село. Ну, багато є методів, як можна це скоротити. Я кажу, що тих 17 приблизно мільярдів кубів газу, які ми сьогодні спалюємо прямо на комфортку, це є в цілому, ну, по великому рахунку, навіть злочин. Злочин тих, хто приїжджає у село і каже, що я вам газифікую, напевно, то і кандидати, і в депутати, ви вже догадуєтеся, і так далі. Ну, але в нас є факт. 16-17 мільярдів кубів газу ми прямо на комфортку, прямо громадянину даємо. В той час, як ефективність використання цього газу, така, як ви кажете, труба з дірками. Все, ну, можна просто вікно виставити, трубу, і хай туди шарашить. Більш нема питань, Антон? Нема, лише хочу привітати вболівальників Німеччини з перемогою.